Рівень води у нижній частині Дніпра підвищився на 30 сантиметрів, повідомив Суспільному фахівець з екологічної безпеки мережі «Довкола» Максим Сорока. Запоріжець Сергій розповідає, на цьому місці ловить рибу останні кілька тижнів. Що рівень води зріс, помітив завдяки позначкам на скелі. Ну, рівень води чуть-чуть піднявся, за те, що дощі прийшли, може. Зріс весною повинно бути по цю верхню відмітку води, а літом, мабуть, взагалі тут води не буде. Русло воно обміліло, скрізь обмілене. Там, де стоять буї, які тут ходили баржі і теплоходи, зараз нічого не ходить, тому що там обмілене дуже велике. Те ж саме з островом Хорти, це теж відмілене, по 20-30 метрів від берега. Це сказалося і на рибі. Максим Сорока каже, в середній і верхній частинах Дніпра рівень води зріс завдяки опадам. «Укргідроенерго разом з Водхозом, вони трохи спустили воду, аби підтримати баланс в Каховському водосховищі. Чим ближче ми будемо до літнього сезону, до сезону активного промислового використання води, да, для сільськогосподарських, в першу чергу, потреб, для питного водозабору, для літнього сезону посухи, а в нас може бути все ж таки гідрометцентр, не оновив свої прогнози щодо гідрологічної посухи в Україні на цей рік. А вони прогнозували, що в нас може бути посуха гідрологічна. Таким чином, чим ближче ми до травня, червня місяця, тим ця проблема буде ставати все більшою і більшою і більшою. Проте єдиний спосіб її вирішення, як би це страшно не звучало, є військовий. Тільки якщо наші славетні збройні сили звільнять Каховку, і ми зможемо полагодити шибери на греблі.